Зато у нас ще навик є. А, 4 треба, ясно. Я понял, такс. Такс, продаемся, пополняемся. Они же все погибнут! Ну, помогите! У меня другие справи, мне треба Пейгана завалить. Так. Але щоб виконати завдання Хьорка, мені треба звільнити якусь одну з цих. Парам-пам-пам. Та давай оцю ж прямо є, та й поїдем звільним. Я тупо заламаюся з тим пулеметом телес. Это охренительно много. И наркотики. Охренительно много наркотиков. Оторвемся! Когда мы свергнем мина, и она придет в власти, я так упарюсь! Будет офигенно! Видите, как же прямо сейчас! Ух, как полетел. Ой, блин. Любит она, когда я не говорю по радио. Начинается. Амиго! Привет! Слушай, я... Алло? Алло? Сигнал пропадает. Я тебя не слышу. Что ж так ты меня слышишь? По радио. Да? Мы вышли. Эй, Чаду, включи музыку. Чаду, музыку включи, кому сказал? Добрий день, розпишися, ви. Добрий день, розпишися, ви. Оце пулемет. Оце я поважаю. Приближаемся к вам! Це просто топчик. Мы идем с востока. С таким пулеметом можно бегать. Так, є ще одна десь є. Ага, ну тут вона. Мы идем с севера. Давайте, кто там идет? Звідки? Что ты там? Что-то сказать хотел, братишка? Это просто мужча. Это просто мужча. Ви завалили? Сучари, ти випни. Завалили. Блять. Ш... Тихонечко. Так, з мене які там є.
Так, є. Одну херню взірвав. Точніше, не взірвав, а це. Ще дві. Блять, все-таки вызовом раз. Будем через 30 секунд. Піддавайся, не получилося так по цьому. Заходим з воздуха. Куда ты там заходишь? Полутаємося. Треба скупитися, грошей не дуже багато. Перед отставкой солдаты прятали золото в шикарфуре. Надеюсь, там хоть что-то осталось. Такс. Де тут є захід? Сюди наверх чи що? Походу, да. Помоги мне выбраться. Братан, нема часу, честно, да? Мне надо бежать. Я разумею, но нема часу. Мне треба завалити Пейгана, блин. Це просто... Так, навик можна прокачати, до речі, ще одна унікальна фізпідготовка. Так, тепер треба мені от сюди, на мітку Хьорка. Метрів. Було б добре спригнути і долетіти. Що так получиться. Ну давай попробуємо. Хорош. Хорош. Та я вже все повивчав, що ще мені вивчати? Ну? Ажай! Такое, в общем, дело. Я искал последнюю статую. И шо? Тебя поймали, так? Вроде того. Я залез в грузовик, чтобы найти статую. Но Бонго второй рано заложил взрывчатку. Я застрял, тачка едет, и спрыгнуть не могу, потому что не нашел статую. А если водитель остановится, то бум! Трансформеры 8! Ты там сценарий пишешь? Чувак, стань моим Нео, ты же умеешь летать. Да, я конечно, знаю, что есть крутой мини-вертолет. Одежду и мотоцикл. Вечно на якусь мені подставу підпише.
Я нашел вертолет и лечу к тебе. Чувак, ты потрясающий. Статуи не нашел пока. И помни, грузовик не должен остановиться. Вижу тебя, Кёрт. Ой-ой-ой, це буде да. Чувак, водитель говорит по мобиле и куритой. Хочет остановиться пожрать. Взорви лоток с едой. Взрывай, не то он встанет. Его ж на хавчик пробило. Блядь, а це залетів, просто капець. Залазь, блин. Кёрк, ты как? Чувак, как тебе удалось не попасть под пропеллер? Расскажи. Статуя у тебя? Нет, брат, веди давай. Вести на дорозе, блин. Осторожно, тут треба свалювати. Йоу, прямо чел! Поки одумався, то попав під колеса. Які, блядь, куди лізати? О, блін, більше молоко не п'ю. Отлично, тепер я і коров'їм богам враг. А от в нього лучше не врізатися. Прибавь, что ли? Легко тебе казати, газку прибав, блядь. Постійно помехи на дорозі. Все чи не все? Познайомтесь з Хьорком. Чувачела! Я, короче, нашел третью статую. И теперь обезьяний бог должен нас простить. Слышь меня, обезьяний бог? Нас? Ага, тату-братья всегда вместе. И почему ты так меня зовешь? Тату-связь, чел. Нет у меня никаких тату. Кровные узы, чел. У меня есть татуха. Меня и Джейсона. Меня и Джека. А на спине будем я и Аджай. Ты и Джей. Второе круче. Отпад! Аджай начинается с А. Чувак, это все детали. Так вот.
Отныне ты лучший тату-брат из всех тату-братьев. Так вот, отныне ты лучший тату-брат из всех тату-братьев. Да ты уже то повторил. Не помешает. Бывай. Так. Що в нас далі по цьому? По завданнях. Є завдання. Бом-бом-бом. Можна виконати якраз тут Шангріла. Якщо рухатися. По моїй мітці 800 з чимось метрів. Все, от так от легенько вам поміг, братани. Все, ви тепер... Іди сюди! Помогите! Помогите! Та що ти кричиш? Орел! Все, завалив орла. Спокійно, дружище. Цей пулемет просто вирішує всі... Не трогайте мене! Всі питання. Всі питання вирішили. Так. По карті. А туди хер заїдеш, туди треба якось добиратися специфічно. 700 метрів. Так. Які бігають. Да. Вчительськими методами спускаюся. Мої ноги, лягай спати. Прикончить він мене. Давай, Джей, біжи. 500 метрів лишилося. 500 метрів. Вражина поїхала стопудово. Так, 300 метрів. Вже бачу, кошиками треба підніматися. Так, це наші. Можна піднятися, але почнемо тоді звідси. Шукайте місцевість і знайдіть шлях, який веде в храм. Та я тільки за. А є тут... Ага, тут має бути. О, здоров, Джон. Здоров, здоров. Що там, як справи?
По-моему, сюда. Да, сюда. Тут добре, що дав. Гра просто пиздец. जैसे हम राक्षसा के नजदीक जा रहे थे दुनिया उतनी ही अजीब और विकृत होती जा रही थी की तरह मैं शैंग्रीला की अंधेरे से रक्षा करने के लिए अतुर था Блекаут? А що це таке? Я не знаю, що таке. Слоняра. Слоняра, не вмирай. Що з тобою? Слоня, ти чого? Успокойся, я тобі не хочу шкоди принести. Підрозчитав зі слоном, ну але таке. Хилився, чмо, блядь, попав. Тільки похилився, ти чмо попав. Давай, їдемо далі.
посолоник розізлився, по-моєму. Ці штуки, що можна їх підривати, ці амфори. Взагалі щось забув. Так, нам сюди. Треба на слонику пробувати. Тигра завалили сучами. Епічна капець. Так, стріли заберемо. Де наш слонік? Давай, слонік. Тарань то все. Давай роздупляйся, шві. Давай лічися, йоп тебе за ногу. І сюди, падла. Яке ж ти падла, блін. Ah! Ah!
Крюгер просто топовий помічник. Так, нам наверх треба. Вражини як гімнат. Вражини просто як гімнат. Заворили тигра. Далі прийдеться. Тихо, тихо, тихо. Сука, який ж чмо так стріляє мене? Влучно, що піздець. Дивися. Тупо завалили мене. Ой, бля. Які ж падальки. Треба помало проходити, бо ці підарати. Акуратно. Ну такі, блядь, то ви такі метки, що пиздец. Та це пиздец. Звідки ті, сука, собаки взялись? Звідки ті, блядські собаки взялись? Блядські собаки. Лишися тигра, мого падла. Тобі таке, тварюка. Так. А що ти так, блядь, відпалюєшся? Як тебе за ноги? Просто пиздец. Подивись. Та мені далі. Ага, сюди. Так, стик петушків забрав. Лишися тигра, мова. Сука, криса яка. Крисло, вирішила на крису ззаду. Yatra ko khatam karne ka ek hi rasta hai.
шляху лише один кінець. Так, четверта частина цього картини є. Лишилася остання. Лишилася остання. Так, скупитися треба. Що нас тут далі чекає по завданням? Тут є завдання Рабі Рейрани, але воно мені зараз не цікаве. І остання Тханка. Ой-ой-ой, до неї добратися, звісно, це буде ще той квест. Ну давай сюди. Ти знову прийшов. Да, я знову прийшов. Будеш щось казати, ні? Ні, братан, вибачай, я не буду спасати їх. Просто це от не в пріоритеті. 1300 метрів. Було б добре, щоб якийсь транспорт був. О, є! Можна це якось використати, ні? Що треба ззаду тільки зайти. Ясно. Полетіли. Умоляй мене! Он над нами! Он над нами! Та-та-та-та. Постріляй собі в дупу, постріляй. Наш аванпост атакован! Нужна поддержка! Я не маю часу. Воїни Золотого Пути! Помогите! У мене важливіші справи. Тисячу триста метрів. Цікаво, долечу я чи ні? Ви не змогли захистити аванпост. Ну що зробиш, будь? Всього не встигнеш. Так, 900 метрів. Я думаю, що вдасться долетіти. Пташки тут скавчать. П'ятсот метрів. Так, давай я трошки лівіше від дерева, щоб в нього не загриміти. Орел летить. Так, по красоті просто приземлився. Тепер треба зрозуміти, як мені сюди добратися. По-моєму, тут були якісь підйомники по кошкою, типу що. От треба було воно. Я так кажу, що ні. Так, тут є кошки якісь, можна попробувати піднятися. Блять, що тут із звітом? Ой, да, то що той геморой, блін. Ще обходити. Звіт. Скільки вас тут? Здуріли чи? Куди я взагалі зайшов? Ага, ні, все-таки правильно, я думаю.
Все-таки правильно. Чаты с ним. Оп. Чим медоїдся він тут? Медоїдся він. Останнє завдання Шангрі-Ла. Останнє завдання Шангрі-Ла. Мене Шангрі-Ла ке атіт ор бхавишчя ка вазан мехсус кія. Ек ачитрит бхавишчя. Аби так. Це буде зараз файтинг. Закрий пасть. Да, то буде дуже жорстка місія. В цей момент, ладно. Де ти вітаєш? Ну йди сюди. Де та падає, блін? Де та падаль ділася? А, вовін. Блядь. Що воно там вибивало щось? А що я не можу? Щось вибивало, вибивало. Це вже провтикало можливість, блять. Через якісь глюки провтикав можливість його завалити. Зараз на спам то вибивав на свого. Це я не попав, це фіаско, просто. Просто фіаско називається.
Давай. Що ж такий кривий там? Як тебе зануд? Такий є кривий, блядь. Піздец. Стріли, де є стріли? Лучників наспамується, піздец. Я тебе, блін, дожину крилатий пес. Де тікаєш? А ну йди сюди, блін. Бля, які ж тут підараси мелкі. Надо би вшити вас. Я тебе, блин, крилатий доб'ю нахер. Тікаю все дальше і дальше. Так, знову просинаємося вдома.
Ханка завершена. Що там по навику? Скупляємося. І, друзі, продовжимо вже наступного разу.